шаришь. Когда шаришь про спорт. Я вас вітаю з перемогою. Скажіть, наскільки важко сьогодні було реалізовувати моменти, тому що перший тайм абсолютно сухий, і лише в другому таймі два моменти реалізували і все. Не знаю, наскільки тяжело, як там футбол. Було багато моментів, реалізували два. В прошлих іграх було два моменти, реалізували два. Старались, ребята, всі молодці. Могли лучше зіграти, звісно, але все одно всі молодці. Сьогодні не повним составом грали. В цілому грали всі довольні, результати прибули. Складна була гра, от конкретно в плані гри проти суперника, яким був суперник? Всі команди однакові, то ще одного рівня, є немного сильніше пару команд, вони зараз вище, на вищих строчках, наприклад, всі остальні рівні, і от ігри, і гри, однакові, всі однакові. По сезону, по дистанції ви задоволені тим, як набираєте очки, як складається от ситуація турнірна у вашої команди? Могли краще. Як для першого сезону ми удовольствие получаємо від ігор. Тому ми довольні, в принципі, іграми, але по очкам, якщо візьмемо статистику, могли краще. Ну, я бажаю вам продовжувати в такому ж дусі, набирати очки. Дякую за гру. До побачення. Шаришь. Когда шаришь про спорт.